12 мільйонів гривень на реконструкцію мосту у селі Луко Володимирецького району – невиправдано велика сума. Так вважає дописувач сторінки UA Рівне у Фейсбуці Степан. Прізвище чоловік попросив не розголошувати. Він проживає у сусідньому з Луко селі. Для ілюстрації він надіслав відео і фото мосту. Вони на ваших екранах. Чоловік стверджує, що заміни потребує одна плита. До того ж, він здивований тим, що для реконструкції планують залучити водолазів, адже води під мостом нині немає. Так вважають в селі, можна сказати, всі, що 12 мільйонів на реконструкцію мосту – це дуже велика сума грошей. Там просто лопнула одна плита, там навіть якщо плити зверху поміняти, то це дуже велика сума – 12 мільйонів. Всі жителі, коли побачили це відео, то вони просто шоковані цією сумою. І там просто у відео коментарі дає людина, каже, що там і водолази потрібні, і треба там, нема кому спроєктувати, там немає що проєктувати, там знизу сухо. Інформацію про реконструкцію мосту у селі Луко і скільки вона може коштувати у передачі «Тема дня» озвучив начальник управління дорожнього господарства при обласному департаменті будівництва та архітектури Віталій Кардаш. Суспільне звернулося до нього за детальним коментарем з цього приводу. За його словами, 12 мільйонів гривень – це сума, яку озвучили експерти після огляду даного мосту. Він був введений в експлуатацію у 1974 році і з того часу його огляд не проводився. Це попередня сума, тому що більш детально можна буде після того, як ми будемо мати проєктно-кошторисну документацію. Відповідно, ми включаємо дану попередню суму в перелік, і відповідно сума і фінансування, і виділення коштів, і фінансування буде тільки після проведення відповідно всіх процедур. Це і тендерна процедура буде, і наявна проєктно-кошторисна документація, яка має пройти експертизу. Ми хотіли робити капітальним ремонтом, навіть не можемо зробити капітальний ремонт. Потрібно буде робити реконструкцію. Реконструкція – це фактично нове будівництво. Тому ми будемо його... Там є декілька варіантів, ми будемо визначати найбільш ефективніші, тобто ціна-якість. Навантаження на цей міст досить велике, оскільки в даному районі рухається багато великогабаритного транспорту. І саме поломка даного моста сталася через те, що їхав один з лісовозів, який проламав частину моста.